Смерть і похорон Івана Франка. Останні хвилі життя. З книги Михайла Возняка «Пам'ять Івана Франка. Опис життя, діяльності і похорону». Родини Франка не було у Львові в останніх хвилях життя поета. Воєнна заверюха кинула її від нього далеко. Дружина нервово хора, один син Тарас, гімназійний учитель, служить поручником в австрійській армії, другий Петро, студент техніки, четерем українського січового війська. Донька Анна виїхала ще перед війною до родини матері в Києві і перебуває тепер у Росії. Найстаршого сина Андрія стратив Франко перед кількома літами. Довший час перебував Франко в захисті для хорих українського січового війська у Львові. В початку мая перенісся з власної волі до своєї віллі на вулиці Понінського, число 4, і жив надією на подужання, навіть збирався їхати до Криворівні, місця літнього спочинку в Карпатах. Та настала друга половина мая, вогка та студеніша від першої. Стало менше сонця. От бачите, сонце за хмарами, таки за густими хмарами. Що робити, треба ждати, але правда, що смерть не має терпеливості ждати, промовив він до доктора Колодія, що ніс йому розраду в останніх хвилях життя, і легкий усміх показався на його лиці. Від 20-го дня мая сподівався її кожної динини. А хоч з кожним днем стан його здоров'я був гірший, все-таки не тратив притомності. Мав хвилями дивні забаганки. Знов доказ, що хвороба робила своє. Про останній день життя Франка так оповідає доктор Колодій в українському слові, число 134 з дня 30 мая. Настав день 28 мая. Не забуду цього дня. Сей ночі снилося мені, що я убирався в дамський чорний викладаний ковнірець. Зараз рано подумав я про Івана Франка, але не мав рано часу його відвідати, тож вибрався в пополудні. Сонце легко показалося, мов би хотіло за хвилю зайти за хмари. Приходжу, стукаю. Прошу. Кланяюся пану докторові. Хорий лежав на отомані, прикритий, подивився поважно, поволі і по хвилі промовив. А, це ви. Як пан доктор маються? Ой, зле маюся. А нема на се ради? Ей, я вже до лікарів не маю довір'я. Чи так уже пан доктор ослабли? Знаєте, стягніть мене на землю, але поволі, може бути легше. Але ж пошу мучитися. Не питайте, стягніть. Я обережно виповнив його волю. Він легко стогнав. У горлі в часі розмови чути було хропіння. За хвилю велів посадити себе на крісло. Сидів хвилю і промовив. Знаєте, як то обдумано. Без рук ані порушитися, ані поправитися. Ой, який я нещасливий, якби так моя мама мене побачила. Може, пан доктор положиться на отоману? Чи легше лежати, ніж сидіти? Ще можу сидіти. Але кажіть мені, чи я добре виглядаю нині? А був цілий жовто-зелений, білки в очах жовті. Приношу дзеркало. Він глядить. По хвилі промовив. Ви ще, певно, ніколи так здорово не брехали, як ось тепер. Засміявся легко і по хвилі сказав. Так і конаю. Гей, кличте, кого можете. Всіх, всіх, баб, всіх, але кличте, хто є. Я прикликав паню, що його доглядала.
прийшла. Гей, я таки вмираю. Ще хвилю сидів. Потім сказав, таки піду до ліжка. Ми його положили. Лежав хвилю. Потім сказав, я хочу встати. Посадіть мене на крісло. Пані його посадила. Ей, я таки, може, не вмру, але, каже до мене, прийдіть нині до мене ночувати. Конче, добре? Добре, пане доктор, але я маю час коло восьмої. Ей, прийдіть скорше, бо я готов ще вмерти. Всі хвилі став синіти, завернув очима, відкрив і замкнув, і ще раз відкрив, хвилю дивився і замкнув навіки. Була година четверта пополудні. З книги «Пам'яті Івана Франка. Опис життя, діяльності і похорону». Зладив Михайло Возняк. Відень. Накладом Союзу визволення України. 1916 рік. Читав Євгеній Бразов-Брушковський.